У Збаражі зібрались ті, хто пам'ятає героїв, ті, хто у 2014-му дав собі обіцянку, що не забуде і віддячить. Родичі, знайомі і сусіди, ветерани АТО і депутати – усі вони тут, аби віддати шану героям Небесної Сотні. Згадують історію, вони були одними із наймолодших, горіли ідеєю і вірили в Україну. І саме вони віддали своє життя за її майбутнє. Йдеться про Устема Голоднюка і Назара Войтовича, героїв Небесної Сотні, хлопців, які у 2014 році вийшли на Майдан та відстоювали честь українського народу. Все, що сьогодні залишилось у їхніх рідних, це світла пам'ять та віра у те, що такі жертви юних героїв не були марними. На даний момент ми повинні пам'ятати і робити все для того, щоб Україна була такою, якою хотіли бачити наші хлопці. Вільною, квітучою, європейською державою. Пам'ять повинна бути, але чомусь наша пам'ять така дуже скупа. Ми сьогодні пару хвилин відстоюємо тут, похлопаємо, поплачемо, пару хвилин проходить, ми йдемо далі в Московську церкву, молимося, віддаємо честь московському Купитові, московському Кирзяку за літру газу. Я думаю, що перед цими виборами, які тепер буде, кожен задумається. На честь героїв у Збаражі встановили пам'ятник, який повинен кожному нагадувати, за що стояли ці незламні духом хлопці. Пам'ятник вдалося встановити за підтримки народного депутата Михайла Головка. Наші плани були б ще довго не здійснені, якби не підтримка народного депутата Михайла Головка. Тому, власне, разом з майданівцями ми дали йому право відкривати цей пам'ятник. Тому що тоді, в лютому 2017 року, на могилі Остима він сказав: «Я вам допоможу». І повірте, він дотримав цього слова. Пане Михайло, ми вам щиро вдячні. І теж вам подяка від громадської організації. Цінуємо ваше сподвижництво і працю на благо України. Дякуємо. Парламентарій переконаний, віддавати шану героям потрібно кожного дня. Кожної хвилини варто пам'ятати, війна не завершена, вона досі триває, а жертви не марні. Наш обов'язок і наше завдання – продовжити справу. Найбільшим для них пам'ятником буде ця успішна Україна. Це українська Україна. Це без московських попів. Це Україна без руского міра, який нам сьогодні нав'язують. Це без реваншу Медведчуків і інших проросійських сил, які сьогодні йдуть в парламент. Михайло Головко каже, така допомога – це не перша і в жодному разі не остання. Адже наразі для нього, як народного депутата, найважливіша ціль – це зберегти Україну, об'єднатися та разом дати відсіч ворогу. Вдячність, перш за всім, тим людям, які зробили цей пам'ятник, цим митцям, спонсорам і громадським діячам, які долучилися до цього. Дуже їм дякую.